Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики перша українською мовою Андре Нортон. Саргаси космосу. Переклад Олександр Ласкавцев, Частина Четверта. Розділ сьомий ще один корабель. Тау почав вистукувати виклик, коли раптом скриготливе виття грізне і дивно знайоме зірвало їх на ноги. То був не ураган. Тут, на краю випаленої пустелі, не відбувалося нічого, що могло б порушити споконвічне мовчання мертвої планети. Більш досвідчений та першим зрозумів, що це таке. Зореліт. крикнув він. Дейн був новачком у космофлоті. Але йому стало зрозуміло якщо корабель іде на посадку із таким жахливим ревінням, значить, справи у нього кепські. Він схопив та плече. Що із ним? Обличчя лікаря побіліло під засмагою, прикусивши нижню губу, він, як зачарований, дивився у небо. Крізь наростаюче свистіння та скригіт, він прокричав на вухо Дейну. Спускається надто швидко, не може загальмувати. І тут вони побачили його. Темна пляма стрімко прорізала ранкове небо і зникло за зубчатим хребтом на північному небокраї. Виття припинилося, постала тиша. Тау повільно похитав головою. Розбився. Не зміг згасити швидкість. Але що це за корабель? запитав приголомшений Дейн. Темна пляма промайнула так швидко, що він не зміг розрізнити силуету. Слава Богу, для пасажирського лайнера він надто малий. Принаймні, я сподіваюся, що це не лайнер. Так. Аварія пасажирського лайнера була би справжнім жахіттям, Дейн це розумів чудово. Якийсь вантажний корабель. Та узнову сів і застукотів ключем. Мабуть, втратив керування, коли увійшов в атмосферу. Він зв'язався з королевою і доповів про все, що трапилося. Відповідь була негайною. Їм наказано лишатися на місці і чекати другого флітера. Який прибуде із обладнанням для польового госпіталю. Потім другий флітер, взявши на борт Тау, вирушить у гори і спробує відшукати місце аварії аби надати допомогу, якщо там лишився хто живим. Дейн, Кості та Мура займуться пошуками Каміла. Другий флітер з'явився за кілька хвилин. Мура і Кості вискочили із нього. Щойно він торкнувся ґрунту. А та поспіхом заліз на їх місце. Флітер відразу ж по спіралі злетів у небо і взяв курс до вигнутого хребта, за який впав Зореліт. Ви бачили, як він падав? запитав Дейн. Мура похитав головою. Ні, не бачили, тільки чули. Швидше за все втратив керування. Широке обличчя Кості співчутливо скривилося. Вони, мабуть, добряче гепнулися. Такий удар, напевне, живими нікого не лишилося. Якось на Джуно я бачив приблизно таку ж посадку. Це було жахіття. Загинули всі, а цей, мабуть, втратив керування іще раніше, ніж вийшов на посадку. Він навіть не намагався гальмувати. Падав, немов простий шматок заліза. Мура тихенько присвиснув. Може, це чумний корабель? Дейн здригнувся. Чумний корабель. Страшна примара на космічних трасах, блукаючий склеп з мертвим екіпажом, який заразився невідомою хворобою на невідомій планеті і обрав смерть у віддалених частинах космосу, щоб не інфікувати населені світи. Перед службою охорони сонячної системи стояло незавидне завдання перехоплювати цю дрейфуючу смерть і або спрямовувати її у надразі рок, або знищувати якимось іншим способом. А тут, за межами цивілізованого світу, такий блукаючий склеп міг тинятися у просторі роками, навіть століттями, перша ніж випадок не кине його у сферу тяжіння якоїсь планети. І не розіб'є об поверхню. Втім, люди королеви знали, що до чого. Вони не полізуть без підготовки у розбитий корабель. І, взагалі, місце аварії, можливо, знаходиться за тисячу миль звідси, далеко за межами радіусу досяжності флітера. І там буде тау, хто хто, а він точно знає, що з чумою жарти погані. А як, Алі? він зник? запитав Кості. Дейн докладно розповів про те, що відбулося в ущелині, не приховавши і власної помилки. На його величезне полегшення ані Мура, ані Кості не стали витрачати час на закиди, а одразу ж взялися до справи. Мура запропонував план. Нехай Кості підійметься на флітері і літає над нами. Ми з вами підемо пішки. Можливо, є сліди, які ви не помітили із повітря. Так вони й зробили. Флітер на найменшій швидкості кружляв над їх головами. Дейн і Мура рухалися зловісною ущеленою пішки, прорубуючи мачете шлях через густі зарості. Вони виявили місце, де гусениці Краулера зіслизнули зі скелястого випаленого масиву і вперше врізалися у пухкий ґрунт родючої смуги. Тут Мура спинився і оглянув рівнину. Трокатих руїн звідси видно не було, але краулер беззаперечно з'явився із того боку, а далі з невідомою метою пройшов ущеленою до гір і зник там, пробившись крізь суцільну кам'яну стіну. Із табору річа?» – припустив День. Може, так, а може, ні, ухильно відповів Мура. Ви казали, що, на думку Алі, це була нестандартна машина. Але Дейн роззявив розявив рота. Але не може бути, що це самі прадавні. Мура розсміявся. Ха -ха. Кажуть, що у космосі можливо, все, правда? Ні. Я не думаю, аби давні володарі космосу залишили тут своїх нащадків. Але вони могли залишити тут щось інше. І це інше. Хтось тут використовує. Хотів би я дізнатись більше про ті руїни. Що ж, можливо, ріб був недалекий від істини, коли кілька днів тому стверджував, ніби на якійсь планеті могло зберегтися обладнання прадавніх. І цілком, можливо, хтось натрапив тут, на лімбо, на склад цього обладнання. Але тоді набувало сили похмуре застереження алі. Про те, що обладнання прадавніх у руках землян може стати загрозою усьому людству. Вони старанно обшукували гирло ущелини, а флітер продовжував кружляти над їх головами. Дейн на ходу розкрив пакети з польовим раціоном і почав жувати несмачну каучукову масу, яка за задумом мала б забезпечити його молодий організм усіма необхідними калоріями та вітамінами. Така неапетитна і зовсім не схожа на справжню їжу, вона втім тамувала голод. Він прорубався крізь колючі кущі, продирався через сплутані гілки і раптом опинився на крихітній галявині з усіх боків, оточеній терністою рослинністю. Під ногами лежав товстий шар опалого листя, Дейн завмер. Брудний коричневий килим подекуди був подертий. Із під розворушеного листя виглядав огидний зелений слиз, і від нього підіймався нездоровий гнильний сморід. Дейн пустився на рачки. Він зовсім не був сищиком, але навіть йому було зрозуміло, що тут відбулася якась бійка. І до того ж зовсім нещодавно, тому що бруд не встиг іще підсохнути. Дейн озирнувся. Так, це ідеальне місце для засідки. І якщо Каміл вийшов звідси і пішов туди, намагаючись не наступати на сліди, Дейн перетнув галявину і роздивився. Так і є. На чагарнику були видні сліди від ножа. Багато гілок було обрубано. Тут пройшла людина, озброєна звичайним мачете. Пройшов тут. А тут на нього чекав хтось або щось. Хто? Лімбеанці Чи господарі дивного краулера, які стріляли в лімбеанців із бластера? Він цього не знав, але в одному день був повністю впевнений. На каміла напали саме тут. Напали, скрутили та потягли. Тільки куди? Він ретельно оглянув чагарник. Але більше ніде не виявив жодних слідів. Все виглядало так, ніби мисливець, зловивши здобич, просто випарувався разом із нею. У чагарнику затріщало, день різко обернувся, вихопивши гіпновий промінювач. Але це був Мура. Його засмагле обличчя з'явилося серед листя. День махнув йому рукою, і Мура вийшов на галявину. Пояснювати йому нічого не довелося. Він сам зрозумів усе з першого погляду. Вони схопили його тут, впевнено сказав Ден. Так, але хто чи що ці вони? сказав Мура і одразу ж поставив питання, на яке неможливо було відповісти. І як вони звідси зникли? Ну, їхній краулер, наприклад. Просто пройшов через скелю. Мура поворушив ногою шаропалого листя. Нічого схожого на люк, оголосив він серйозно, ніби сподівався щось таке знайти. Що ж, залишається одне. Він тицьнув пальцем у небо, де наростало гуркотіння флітера. Кості зробив коло і тепер повертався до них. Але ми б побачили, ми б почули, запротестував день, але негайно ж почав сумніватися у власних словах. Адже якщо Алі намагався кликати на допомогу, сам він був на іншому кінці ущелини та й дотав звідси приблизно дві милі поворотів виступів та густого чагарника. Щось менше за наші флітери, тим часом розмірковував Мура у голос. цілком можливо. Ясне одне, каміла вони потягли, і щоб відбити його, ми повинні дізнатися, хто вони і де розташувалися. Він знову почав продиратися крізь чагарник, і Дейн рушив за ним. Вони вийшли на відкритий скелястий майданчик та помахали флітеру. Кості посадив машину і відразу ж запитав Ви знайшли? Знайшли місце, де його схопили відповів Мура, сідаючи перед радіопередавачем. Дейн обернувся, аби востаннє поглянути на цю зловисну ущелину, але те, що він побачив біля обрію, відразу ж змусило його забути і про ущелину, і про скелі, які обступили її. Виявляється, поки вони нишпорили у чагарнику, сонце зникло. Небо над лімбо затягувало хмарами. І не лише хмарами. Не стало більше видно й голих, вкритих снігом гірських піків, які зовсім нещодавно вимальовувалися на тлі блідого неба. Воно, немов обвалилося це біле вицвіле небо, і закрило собою обрій. Там, де раніше були видні гори, тепер клубочився туман. Туман настільки щільний, що не було видно нічого. Ніби художник розмазав білою фарбою краєвид, да ніколи не бачив нічого подібного. І туман той насувався, насувався із надзвичайною швидкістю. Він на очах пожирав милю за милою. Бракувало іще загубитися у цьому мороці. Погляньте, він підбіг до флітера і схопив муру за руку. Ви погляньте, що діється. Кості тихо вилаявся по Венерійськи. Мура лише спокійно підвів очі. Вся місцевість на північ від ущелини вже зникла у густому тумані. Більше того, від вершин скелі, що обступили ущелину, заклубочилося сірувато жовтою парою. Вона повзла кам'яними схилами, розмиваючи обриси скель навколо. І земляни мимоволі збилися в купку, здригаючись від цього видовища і від холоднечі, що охопила їх зі зникненням сонця. Вищання рації раптом привело їх до тями. На королеві помітили туман та запропонували обом флітерам негайно повертатися. А туман загустав усе швидше. Клуби пари над ущелиною зливалися, утворюючи купи хмар. І хмариці опускалися, ускладнюючи будь-яку видимість. Кості стурбовано промовив. Погано, що ця штукенція насувається надто швидко. Можна, звісно, йти за приладами, але я волів би обійтися без цього. На момент, коли вони піднялися в повітря, туман уже поглинув щелину і грізно викинув перші мацаки на пориту поверхню випаленої рівнини. Було у ньому щось зловісне, твердь зникала, і її заливали брудні воруючі хвилі, і ось знизу під ними все зникло остаточно. Тепер там був тільки непевний граційний рух аморфних хмар. Кості вів флітер на повній швидкості, але не пролетіли вони й милю, як він змушений був сповільнитися. Туман став стіною. Він осідав липкими краплями на вітровому склі. Він ставав усе щільнішим і щільнішим. Щоправда, ризику заблукати не було, адже флітер летів за сигналом пеленгу з королеви. Та тепер довкола кипіло суцільне море туману. Вони не бачили нічого і тільки дзищання радарної системи зв'язувало їх із рідним кораблем. Сподіваюся, наші хлопці встигли вибратися, промовив Кості. Якщо не встигли, озвався Мура, краще б їм сісти і перечекати. Тим часом гудіння радара ставало все густішим. Кості зменшив швидкість, аби не влетіти у нашу стареньку, пробурмотів він. У тому тумані не було ані відстаней, ані напрямків. Вони могли зараз летіти на висоті 10 тисяч футів, а могли і ковзати десь за ярд над поверхнею скелястої рівнини. Кості згорбився над панеллю управління. Зазвичай приязне його обличчя зараз було спотворене. Очі бігали циферблатами та зверталися на вітрове скло і знову поверталися до приладів. А потім вони побачили корабель. Темну тінь, що виникла із білястої мли. Кості повів флітер на зниження і з майстерною точністю посадивши його на хрусткий щебінь. Все скінчилося, але, але вони не поспішали вилазити. Спершу він витер обличчя тильною стороною долоні. Мура нахилився вперед і поплескав велетня по плечу. Чудова робота, сказав він. Інакше й бути не може, втомлено посміхнувся йому Кості. Вони вибралися із флітера і, перша ніж попрямувати до невиразної громади королеви, підкоряючись якомусь внутрішньому почуттю, взялися за руки. Рука ближнього у твоїй руці це було потрібно не тільки для того, аби не загубитися в тумані. Це давало відчуття безпеки. Та впевненості, якої так потребував кожен із них. Грізний ворожий чужопланетний туман пригнічував їх. Поки вони йшли, масна волога осідала на шоломах і стікала великими краплями по обличчю та плечах. Вони піднялися трапом, переступили через поріг люка. І зупинилися, охоплені блаженним теплом яскраво освітленого шлюзового відсіку. До них кинувся блідий і вкрай стривожений Джаспер Вікс. «А, це ви? розчаровано промовив він. Кості зареготав. А на кого ти чекав, малюче? На пана дракона із отакенною пащекою. Звісно ж, це ми. І ми дуже раді, що ми щось трапилося. Перервав його Мура. Вікс підійшов до відкритого люка і визирнув. Другий флітер, сказав він тихо. Вони не відповідають уже цілу годину. Капітан наказав їм повертатися, щойно ми помітили туман. У звіті розвідників сказано, що такі тумани можуть стояти по декілька днів. Але у цей час, у цю пору року, їх зазвичай не буває. Кості присвиснув, а Мура, притулившись спиною до стіни, почав розтібати шолом. Кілька днів. Дейн почухав потилицю. Кілька днів у цьому супі. Та тут лишається одне сидіти і сподіватися на краще. А якщо їм іще довелося здійснити у горах вимушену посадку. Так, тепер він чудово розумів. Чому Вікс так нервується біля люка? Політ над пласкою рівниною легка прогулянка порівняно із тими неприємностями, які спіткали екіпаж другого флітера. Вони піднялися у рубку, аби доповісти капітану. Та він, здається, слухав їх краєм вуха. Раз по раз він позирав на тана, який сидів за пультом бортової радіостанції, напружено вслухаючись у ефір. Готовий будь-якої миті вийти на зв'язок. Ну що ж, капітана можна було зрозуміти. Десь там, у таємничих просторах Лімбос, загубився вже не тільки Алі, загубилися ріп, Тау та стін Вілкокс, третина екіпажу королеви. Знову, із досадою, промовив Тан. Він скривився і обома руками відтяг від вух навушники. І вмить у рубці почувся шум, який проривався із мембран. Спершу його можна було прийняти за дзищання паленгатора, тільки отон його весь час підвищувався, аж доки не переходив у вищання, від якого закладало вуха. Дейн вслухався у це вищання і раптом вловив у ньому щось знайоме якусь таємничу пульсацію, знайомий ритм. Так, так, це був. Той самий ритм, який він відчув, приклавши долоні до шорсткої стіни у зловісній ущелині. Отже є якийсь зв'язок між цим шумом у Етері та вібрацією далекої скелі. Вищання обірвалося так само раптово, як і почалося. Тан знову натяг навушники і почав чекати виклику чи рації зниклого флітера, чи радіотелефону Алі. Що це було? запитав Мура. Капітан Джеліко знервовано знизав плечима. Ми знаємо не більше за вас. Може, якийсь сигнал. Він повторюється весь день через рівні проміжки часу. Слід визнати, сказав Ван Райк, поставши у дверях рубки, слід визнати, що ми на лімбо не самі. І взагалі, на лімбо є багато чого. Що відразу й не роздивишся. І тут Дейн вирішив поділитись своїми підозрами. Археологи, почав він, але капітан кинув на нього такий виразний погляд, щоб помічник суперкарго замовк на півслові. Поки що нам нічого не відомо, холодно сказав капітан. Ідіть но, ну, хлопці, поїжте та відпочиньте. Глибоко вражений Дейн поплантався за мурою та кості вниз у кают компанію. Дорогою вони пройшли повз каюту капітана. За дверей було чути, як дико репетує у своїй клітці хубат. Я б радий був і сам так заверещати, подумав Дейн із гіркотою. І навіть гаряча їжа, яка була анітрохи не схожа на гумову жуйку, якою він харчувався напередодні. Не змогла підбадьорити його. Однак та ж сама їжа найприємнішим чином вплинула на настрій кості. Погано, ви знаєте ріпа. гукнув він на повний голос. Це ж головастий чолов'яга. І містер Вілкокс теж знає що до чого. Напевно, вони десь зручно влаштувалися, сидять собі й чекають, доки ця халепа розсмокчеться. Ну, кому спаде на думку вилазити у це туманево, га?» Добре якщо так, подумав Дейн. А Раптом на Лімбо живуть люди, які знають усі примхи місцевого клімату, знають ці тумани і вміють ними користуватися. Наприклад, як прикриттям, а цей радіошум, може, це пеленг, і за цим пеленгом ворожі загони вже. Підкрадаються крізь землу і прямують вони сюди, до нашої королеви. Розділ восьмий бранці Туману. Після обіду всі вільні члени екіпажу зібралися біля вхідного люка. Вони, звісно, воліли б бути десь ближче до рубки управління. Але присутність там капітана виключала таку можливість. Тому єдине, що їм лишалося, це старчати біля відкритого люка і витріщати очі у затягнутий сірою імлою простір та напружено прислухатися, а чи не пролунає врешті гарчання моторів флітера. Вони ж тямущі, хлопці, у двадцятий раз повторював кості. Не стануть вони ризикувати своєю головою, пробиваючись крізь це лайно. Ося лі, то інша річ. Його схопили раніше, ніж все почалося. Ну, можливо, це браконьєри, припустив Вікс. Велетень замислився. Хм, браконьєри? Але що робити браконьєрам на лімбо, скажи мені? Щось я не бачив тут ані хутра, ані дорогоцінного каміння. Він повернувся до Дейна. Як щодо тих мертвих тварин, Торсане? чи можуть браконьєри з них чимось поживитися? Ну, зброї у них не було, Та й одягу, наскільки я міг бачити, розгублено сказав Дейн. А на плантаціях у них ростуть прянощі. Я таких раніше ніколи не бачив. А це не наркотики? запитав Вікс. Якщо й наркотики, то. То це щось нове. Та у їх теж не знає. Дейн підняв голову і прислухався. Він був майже певен. Ага, ось знову. Тихіше. Він схопив за рука в кості і підтягнув його до люка. Прислухайся, чуєш? Чуєш? А зараз? Туман був настільки щільний, що, здавалося, ніби настала ніч. Навіть сигнальний вогонь на носі королеви не міг розвіяти цієї темряви. Туман дивно спотворював звуки, дробив і множив буркотіння моторів. Можна було подумати, що ціла армада флітерів наближається до королеви водночас з усіх боків. День швидко повернувся, і рвонувши рубильник, увімкнув вогні вздовж трапу. Навіть найслабше мерехтіння могло допомогти блукаючому у тумані флітеру визначити місце посадки. Вік зник. Було чути, як він гримить підошвами коридором, поспішаючи повідомити новини у рубку управління. Тієї ж хвилини туман навколо королеви посвітлішав. Це спалахнув над потужний прожектор. Маяк, який неможливо було б не помітити із флітера. Темне щось промайнуло поряд із кораблем настільки близько, що день підскочив, впевнений, що воно вріжеться у трап. Куркотіння мотора послабшало, віддаляючись, а потім знову почало наростати, перетворюючись на потужний гуркіт. Темний силует виринув із туману тепер уже зовсім низько. Флітер зі страшним скреготом сів. Мабуть, туман все ж таки завадив пілоту правильно визначити висоту. Біля підніжжя трапу з'явилися три постаті, невиразні і розмиті у тумані. Нікого не можна було впізнати, поки вони підіймалися до люка, аж раптом пролунав знайомий соковитий бас ріпа. «А «Е, чорти б мене вхопили. Він затримався перед порогом і лагідно попласкав долонею по обшивці корабля. Як же воно файно знову побачити нашу стареньку. Так, з біса файно. Як це вам вдалося вибратися? запитав день. А що було робити, обізвався помічник штурмана. У горах за такої погоди не сісти. Ці гори суцільні вершини та прірви, ну, принаймні, з виду. Ми вийшли на пеленг, але тут. Слухайте, а що то за перешкоди? Ми двічі втрачали ваш пеленг і ніяк не могли налаштуватися. Стін Укокс та Тау повільно йшли за ним. Лікар ледь тримався на ногах, тягнучи за собою похідну аптечку. Вілкок стільки крякнув у відповідь на вітання, розштовхав зустрічаючих і попрямував до рубки керування. А отріб затримався. Що там із Алі?» – запитав він. Да розповів йому про галявину у чагарнику. Але як же вони, не зрозуміло. Хіба що злетіли просто у небо. Флітер посадити там нема де, але ж краулер якось пройшов крізь скелю. Ні, ріпе, на цій планеті щось не так. А чи далеко ця ущелина від руїн? помічник штурмана сказав це жорстким різким тоном. Ну, ближче, ніж до королеви. Ми їх не бачили через туман, але можливо, можливо, пролетіли над ними. А й залі вам так і не вдалося зв'язатися? Тан постійно намагається, та й ми не відключалися, доки не повернулися сюди. Мабуть, вони відразу ж відібрали у нього шолом, сказав міркуючи рік. Я б на їхньому місці принаймні зробив би те саме, інакше він допоміг би запеленгувати їх. Раптом Дейна осінило. Слухай, а чи не можна запеленгувати сам радіотелефон? Якщо він не вимкнений, звісно. Не знаю. Напевне, відстань завелика. Треба запитати у Тана». І ріп теж побіг нагору до рубки управління. Дейн глянув на годинник і швидко перерахував корабельний час на час Лімбо. Була ніч, ніч та туман. Навіть якщо там зможе перехопити шум радіотелефону Алі. Все одно зараз не можна й носа витнути з корабля. Інженер зв'язку був не сам. У рубці зібралися всі офіцери королеви, а сам Тан знову сидів наполовину, знявши навушники. У рубці знову лунало вищання. Знову десь там, за пеленою туману, працював якийсь гігантський радіоглушник. Коли увійшли ріп та день. Уілкокс якраз розповідав. Ось воно, ось, на нашій робочій частоті. Я взяв два пеленги, але розумієте, він знизав плечима. Тут атмосферні перешкоди, та й доволі важко було у тумані. Напевно, не знаю. Можу тільки сказати, що джерело цих сигналів знаходиться десь у горах. А це нестатичні розряди? запитав спокійно капітан Джеліко. Та ні, точно ні. І я впевнений, що це не передача. Можливо, чийсь пелен, але найбільше це схоже на перешкоди від величезної установки. І що ж це може бути за установка, запитав Ван Райк. Тан зняв навушники та поклав їх на пульт поруч із собою. Дуже, дуже велика, відповів він. Щось на кшталт центрального мозку у нас на землі. Усі присутні приголомшено замовкли. Подумати тільки, установка типу ЦМ на цій порожній, спустошеній планеті. В таке не відразу й повіриш. Втім, Дейн зауважив, що у висновках тана ні в кого сумнівів не було. Але що їй тут робити? Запитав здивований Ван Райк, як її тут можна використовувати. Краще поміркуємо, хто її використовує, заперечив тан. Не забувайте, вони полонили каміла, тож вони, мабуть, багато знають про нас, а ось ми про них не знаємо нічого. Браконьєри, промовив Джаліко. Проте сказано це було таким тоном, що було зрозуміло. Він і сам у це не вірить. «Хм, Браконьєри із установкою типу ЦМ? Можливо, звісно, обізвався Ван Райк. Втім, в його голосі відчувався сумнів. Але все одно ми не можемо вийти на розвідку, доки туман не розвіється. Трап втягнули. І корабель знову перейшов на нормальний розпорядок. Але день не вірив, щоб хтось спав цієї ночі. Він думав, що й сам не засне, проте втома, що накопичилася за останні 24 години, зрештою зморила його і понесла від одного сну до іншого. Він весь час у тих снах наздоганя Алі, спершу з вивистими байраками, а потім. Між величезними, як башти, вузла ЦМ, М, і ніяк, ніяк йому не вдавалося наздогнати помічника механіка. Його годинник показував дев'яту, коли він вранці спустився до шлюзової камери. Люк знову був відкритий. Зовні, як і раніше, було темно, ніби стояла глибока ніч, можливо, лише трохи світліша. Густий туман все ще огортав корабель. Внизу на трапі стояв ріп. Він машинально взявся за поручень, але негайно відсмикнув руку і почав витирати долоню об штани. По поручню великими маслянистими краплями стікала сконденсована волога. Дейн спустився слизькими сходами і став поруч із ним. Навіть і не думає світлішати, зауважив він. Здається, Тан впіймав пеленг, випалив Шеннон. Рацію Алі. Він знову схопився за поручень і жадібно втупився у той бік, де мали бути руїни, ніби намагався з усиллям волі пробурити поглядом купи сірої вати, що завалила все навколо. Із якого напрямку? запитав Дейн. «Із півночі?» «Ні, Із півночі? Ні, із Заходу. Отже все таки. Із заходу, там, де руїни, де табір річа. Значить, так і є, річ і справді має якийсь стосунок до таємниць Лімбо. Сьогодні рано вранці, вів далі Ріп, перешкоди зникли і чутність на десять хвилин зробилася гарною. Там каже, що присягнути він би не зміг, але, але впевнений, що спіймав дзищення ввімкненого радіотелефону. Далеко все таки до руїн, пробурмотів Дейн, Але він знав якщо інженер зв'язківець щось сказав, значить, так воно і є. Тан ніколи не фантазував. І що ж ми будемо робити? запитав Дейн. Величезні лапи ріпа стисли поручні. А що ми можемо зробити? запитав він безпорадно. Не дертися ж навпомацки із надією вийти на ті руїни. От якби вони увімкнули передавач, а вони хіба не увімкнуть? Вони ж мають тримати із нами зв'язок. Чи міг би ти вести флітер з запелингом їх передавача? Міг би, сказав Ріп, якби вони нам щось повідомляли. Тільки от вони не виходять у ефір. Всю ніч Тан викликав їх на аварійній частоті. Щоб вони точно знали, що це ми, а не хтось інший. Але вони так і не обізвалися. Так, без пеленгу флітер до руїн не доведеш. І все ж таки, якусь рацію там засікли, можливо, рацію Алі, і зовсім нещодавно. Я спробував вийти, сказав Ріп, вказуючи у туман. Добре, що здогадався прив'язатися тросом. Інакше заблукав би й за декілька кроків. У цьому день не сумнівався, але гарячкове нетерпіння, що мучило ріпа, передалося й йому. Неможливо ж сидіти, склавши руки, якщо з'явилася нарешті надія, врятувати алі. З глузду можна з'їхати від бездіяльності. Він спустився слизьким трапом, відшукав трос, яким Ріп прив'язувався до поручня. І, міцно схопившись за нього, рушив у сіру імлу. млу. Туман великими краплями осідав на його курці та стікав обличчям, залишаючи на губах дивний металевий присмак. Дейн обережно крок за кроком просувався вперед. І раптом попереду забуванів якийсь темний силует, Дейн, скрадаючись, наблизився. І зніяковіло гикнув, виявивши, що це лише краулер. Саме той краулер, який зробив декілька рейсів до руїни назад, перевозячи обладнання річа. До руїн і назад? Дейн стиснув трос у кулаку. А що коли, швидко перебираючи по тросу руками і щохвилини, спотикаючись, так поспішав, він повернувся до трапу. Якщо його надія справдиться, проблему вирішено. Можна буде відшукати табір і застати археологів зненацька. Вони, звісно, нічого такого зараз не очікують. Ріб чекав на трапі, із виразу на обличчі Дейна він відразу зрозумів, що у того є якась ідея. Втім, ставити питань не почав, просто поспішив за ним слідом. Де ван Райк? Запитав Дейн на ходу, чи капітан? Капітан спить, відповів Ріп. «Та узмусив його прилягти. А Ван Райк, мабуть, у себе в каюті. Дейн кинувся на вантажну палубу. Ох, якби все вийшло, як я задумав. Це був би справжній успіх. Перший успіх із того часу, як ми зв'язалися з цією проклятою планетою. Суперкарго лежав на своєму ліжку, заклавши руки за голову. Дейн в нерішучості зупинився на порозі, але блакитні очі Ван Райка були розплющені і відразу ж зиркнули на нього. Дейн квапливо розпочав. Хтось користувався краулером останні два дні, сер. Наскільки мені відомо, ні, відповів суперкарго. А що таке? Отже. Тремтячи від збудження почав Дейн. Отже, востаннє ним користувалися для перевезення обладнання до доктора Річа, так? Ван Райк сів. Він не тільки сів, а й потягся за червиками і негайно взувся. То ти гадаєш, автоналаштування у нього збереглися? Можливо, синку, цілком можливо. Він вже натягував куртку, і тут до Ріпа дійшло. Та це ж поводи аж до самого табору, із захопленням вигукнув він і ляснув Дейна по плечу. Сподіватимемося, стримано промовив Ван Райк. Знову повернулися до краулера, цього разу на чолі з самим Суперкарго. Присадкувата вантажівка, як і раніше, стояла між стабілізаторами королеви, у тому ж положенні, у якому її залишив день. Тупим носом на захід. Так, автоналаштування на табір, мабуть, збереглися. Коли двигун увімкнули, краулер повільно поповз своїми старими слідами, і якби день, наздогнавши його не заглушив потім, він би так і повз і повз, незважаючи ні на які тумани, через випалену пустку до того місця, де річ вивантажив своє обладнання. То дійсно був ідеальний провідник. Людям королеви лишалося тільки йти за ним. Суперкаргон не мовив жодного слова. Він розвернувся і пішов до королеви. Крокуючи за ним, Дейн пробурмотів підніс. От, якби нам хоч один ручний променемет. Тоді краще резонатор, заперечив ріб. Дейн злякано зиркнув на нього. Променем не обов'язково вбивати, ним можна пригрозити або проломити стіну укріплення, але резонатор акустичні хвилі невидимі, від них немає захисту, і вони буквально розривають людей на частини. І якщо Ріб заговорив про резонатор, значить він вважає, що справжня битва неминуча. Втім, поки що це були порожні балачки. Королева була законослухняним торгівельним кораблем. Тут не було ані променеметів, ані резонаторів. Ван Райк піднявся до секції керування і постукав у двері капітанської каюти, крізь які долинали пронизливі крики Хубата. Джалікові чинив двері. Обличчя його було втомлене і похмуре. Він роздратовано стукнув по клітці блакитного чудовиська і привітався із суперкарго. Однак цього разу поштовх чомусь не спрацював. Хубат заверещав іще голосніше. Суперкарго спитав, роздивляючись його. Давно він у вас так біситься, капітане. Джеліко кинув на свого улюбленця лютий вигляд і вийшов у коридор, якнайдалі від шуму. Майже всю ніч. Він засунув двері і стало тихіше. Здається, він збожеволів. Ніяк не зрозумію, що із ним трапилося. У нього слуховий поріг, здається, вищий за ультразвук, так? Значно, а чому? Капітан ковтнув своє чому. Його очі звузилися. Ви маєте на увазі ці чортові радіоперешкоди? Вважаєте, вони пов'язані якось із акустикою? Цілком можливо, сер. Він, до речі, репетує, коли перешкоди припиняються. Це можна перевірити. Джаліко збирався повернутися у каюту, але Ван Райк спинив його. Зараз є важливіша справа, капітане. А саме, ми знаємо, як дістатися до табору річа. Іван Райк почав розповідати капітанові про Краулер. Джаліко уважно слухав, притулившись до стіни. Обличчя його було беземоційне, немов Ван Райк зачитував йому список прийнятих на борт вантажів. Коли суперкарго закінчив, капітан тільки промовив неквапно. Ну і що ж? Можливо, і вийде. І знову екіпаж зібрався до кают компанії. Відсутній був лише тан, який залишився у радіорубці. У руці капітана Джеліко був срібний стрижень, прикріплений до пояса довгим ланцюжком. Ми виявили, почав він без жодного вступу, що керування вантажного краулера, як і раніш налаштоване на табір річа. Таким чином, краулер можна використати як поводиря. Цю заяву. Команда зустріла загальним гомоном, у якому можна було розібрати питання, коли починаємо. Джеліко стукнув стрижнем по столу і шум негайно припинився. Жереб, сказав він. Мура вже приготував усе для жереба. Нарізав соломинки, склав їх у непрозорий кухоль і струснув. «Тан залишається на рації, оголосив капітан. Жареб тягтимуть десятеро, підуть п'ятеро. Ті, хто витягне короткі соломинки. Стюарт пішов по колу, тримаючи кухоль вище рівню очей людей. Кожен витягав соломинку і, не дивлячись, затискав її у кулаку. Потім всі водночас розкрили долоні. Короткий, Дейна накинуло в жар. Чи то від радощів, чи то від хвилювання. А хто іще? Він оглянув стіл. Ріп. У Ріпа теж була коротка. І в засмальцьованих пальцях кості теж була стиснута коротка соломинка. Четверту показав стін Вілкокс, а п'яту та останню мура. Командиром буде Вілкокс. І це добре. На мовчазного штурмана можна було покладатися. І треба ж, як дивно розпорядилася доля. Короткі соломинки дісталися саме тим, без кого королева на крайній випадок могла б обійтися. Навіть якщо ми всі пропадемо, корабелі без нас зможе піти із лімбо. Втім, Дейн спробував відігнати такі похмурі думки. Капітан Джеліко невдоволено пирхнув, виявивши, що він в експедицію не потрапив. Тоді підвівся, підійшов до стіни праворуч від себе, і вставив срібний стрижень у якийсь отвір. Дверцята секретного сейфа зі скреготом прочинилися. Мабуть, їх давно не відчиняли. Усередині на підставках стояли бластери. ціла шаренга ручних бластерів. Під кожним висіла кобура. І зловісно виблискували повні обойми. То справді був арсенал королеви і розкрити його міг лише капітан та тільки тоді, коли вважав становище надзвичайно серйозним. Один по одному Джеліко витягав бластери і передавав штоцу. Той ретельно оглядав кожен, клацав і клав перед собою на стіл. П'ять бластерів!» П'ять кобур і п'ять комплектів обойм. Потім капітан закрив сейф і замкнув його назад срібним стрижнем, із яким, за законом Федерації, він не мав права розлучатися ані вдень, ані вночі. Він повернувся до столу і оглянув п'ятьох обранців долі. Кожен із них вмів користуватися бластером, як і будь-який вільний торговець. Тож пояснювати було нічого. Капітан запросив їх жестом. Розбирайте, хлопці. Це все ваше. Він нічого більше не додав. Всі цілком зрозуміли, що, на його думку, справа має бути небезпечною. Кінець. Четвертої частини, дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергову частину чудового роману Андре Нортон Саргаси Космосу. Окремо, дякую чудовому перекладачу Олександру Ласкавцеву за його кропітку та чудову роботу. Напишіть, будь ласка, ваші враження про цей твір у коментарях. Це вельми сприяє просуванню твору у YouTube. Підпишіться на канал, подобайте це відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, Coffee, Патреон. У описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами, друзі, неодмінно почуємося у наступній частині не спиняти ж цю розповідь посередині.